Елізавета Станіславовна має вельми велику гонорову грамоту від вельми великих людей. А тепер зараз поглядь, з чого яна, та грамота. Коли ласка, прошу. Максимом співали, вже і наші дівчатки підійшли. З віночками, мабуть, яни квітки збирали, віночки сплетали. А ці ведуть наші дівчати, які зілки яни в руках тримають. Вот що це, Боже, ти ведаєш? Це правда, це чабор, той, що пахне на увесь бор. А у тебе що? Это зверобой, а у нас его еще называют святоянник, потому что красує ее не красно святого Яна. А ще ми ведемо, є така травичка м'ята. Вона не дуже красує, але пахне дуже. Ну що ж, довго нам тут елки не треба перебирати, будемо пісню співати. всякого взросту. Есть и пенсионеры у нас, девчата, померы, и так само молодые девочки. Им кабеты самые